Які напрямки роботи розвивала міграційна служба у 2018 році? Чи розвинулось надання послуг через інтернет? Скільки людей незаконно в'їхало до Чернігівської області? Про це та інше розповіла начальник управління Державної міграційної служби України в Чернігівській області Ксенія Лук'янець у програмі «З перших уст». Облаштування приміщень для поліпшення рівня якості забезпечення комфортних умов надання адміністративних послуг, відкриття нового приміщення паспортного центру в обласному управлінні, автоматизація процесів, стандартизація операційних процедур, впровадження електронних носіїв, переведення архіву документів в електронну форму, покращення взаємодії з міжнародними організаціями, правоохоронними органами у сфері міграції і підвищення рівня професійної компетентності працівників. Як бачимо, досить разнопланові були напрямки. Встановлено 6 автоматизованих робочих місць для оформлення біометричних документів. Попередньо в паспортному відділі минулого, як то кажуть, зразка, це було тільки 2 робочих місця. Достатньо велика площа для комфортного обслуговування громадян. Майже 160 квадратних метрів, облаштованого кондиціонерами, облаштований дитячий куточок, термінал для швидкої оплати послуг. Також для поліпшення умов надання адміністративних послуг, підвищення рівня обслуговування громадян проведено ряд заходів по всім напрямкам нашої роботи. Призначено кураторів територіальних підрозділів з числа керівників структурних підрозділів управління з метою проведення постійного контролю та координації роботи надання медичної допомоги. Проведено цифровий формат подання заяви про видачу паспорта громадянина України. Запроваджена низку нових електронних сервісів на сайті Державна міграційна служба. Наші користувачі послуг можуть записатися на прийом шляхом електронно, використовуючи електронну чергу. І дана послуга є можлива по всій області, по всій нашій області, по всім територіальним підрозділам. Тобто ви можете записатися на прийом, обрати зручний до вас час, день, в підрозділі, якому вас ближче, оформити паспортні документи. Також в електронних сервісах додано можливість і оплати онлайн. Тобто ви, крім обрання часу, коли вам найзручніше дістатися до нашого підрозділу, ще й оплачуєте дану послугу онлайн, що досить зменшує час перебування наших громадян в підрозділах міграційної служби. Але наприкінці року була запроваджена ще одна електронна послуга – це оформлення, формування заяви анкети для отримання паспортних документів за QR-кодом. Тобто ми бачимо, що ми записуємося онлайн, оплачуємо онлайн і вносимо до системи персональні дані, які не пов'язані з біометричними даними. Працівники проходили цілий рік досить результативні, досить ефективні тренінги та навчання. Розроблено чек-ліст підвищення і кваліфікації працівників, і розроблено чек-ліст алгоритму перевірок наших територіальних підрозділів і чек-ліст саме надання адміністративних послуг. На сьогоднішній день також ми закінчуємо двотижневий пілотний проєкт по оцінці якості наданих нами послуг. Закордонних паспортів кількість збільшилась на 35%. І на сьогоднішній день цифра становить 79 099 паспортів, оформлених за 2018 рік. Тобто ми бачимо тенденцію 58 496 і 79 099. Тобто плюсом 35%. Звичайно, ми можемо пишатися тим, що дана цифра в нас отримана шляхом комфортних, спокійних, прозорих умов, без певних ажіотажу, і відкриття паспортного центру саме було кроком вперед. Що ж стосується внутрішніх паспортів, які вже оформлювалися виключно у вигляді ID-картки, то оформлено 32 026
паспортів громадянина України у формі ID-картки. Це на 4,6% більше, ніж за 12 місяців у 2017 році. І при цьому все ж таки терміновий режим не переважав. 22 793 паспорти було оформлені в регламентному нетерміновому режимі. За 2018 рік до сектору з питань громадянства Управління Державної міграційної служби України в Чернігівській області надійшло до розгляду 587 справ, що також є збільшеним показником на 11%, ніж за аналогічний період 2017 року. Оформлено набуття належності до громадянства – це 520 осіб. За указом президента України до громадянства України було прийнято 15 осіб, на відміну від 2017-го, де було прийнято 10 осіб. Відділом у справах іноземців та осіб без громадянства напрямку роботи щодо документування іноземних громадян надано послуг. Дозволів на імміграцію 448, 777 посвідок на постійне проживання, видано 485 посвідок на тимчасове проживання, тобто ми бачимо, щоб не повторюючи всі цифри, які зображені на екрані, тенденцію також і збільшення в'їзду на територію Чернігівської області іноземних громадян. Винесено судом 14 рішень про видворення в примусовому порядку за межі України. І ми маємо менш цифри на 5 осіб від показників 2017 року, але це не є показником меншої ефективності наших працівників, це може бути показником того, що вже політика, яка впроваджена Державною міграційною службою, донесена до саме такого виду осіб, говорить про те, що не треба не виконувати рішення попереднього добровільно, як то кажуть, примусового характеру виїзду, тому що вони всі відслідковуються, і потім таке рішення буде здійснено примусово. Примусово видворено 8 осіб, поміщено до ПТПІ, пункту тимчасового перебування іноземців, 14 нелегальних мігрантів, у 2017 році таких було тільки 7. 26 нелегальних мігранта затриманих та поміщених до Чернігівського пункту тимчасового перебування іноземців Державної міграційної служби і іншими органами України.